Та як добре. Я тільки що прогрузився вообще. Чекай. Так, на відстань. Я вбив. Я не. А, лах. Я вбив. Сап. У мене опа, ну це погано. Я даю. Дай цю хуйню з роги. Дай цю, добре. Мене вов лагає. Що це, блядь, містер? Я буду лосить зараз всі ігри. Це лос... Прист... Ой, фір. Зняв расовую. Такое, типа... Лиши, блядь, исполняют. Я трошки побурщу. Давай побурщу. Все, кош. Вернул. То идти уже куда-то втик. Майн-контроль будет, я майн-контроль, дожимай. Майн-контроль, дожимай. Блять. Врозе даю майн-контроль. Давай, врозе майн-контроль. Я... О, я... Инстелфин. Рог майн-контроль, выходит, блять. Даю шип, даю шип. Дам шип. Я назвал тринканул якось. А він ще веде штук. Тобі треба буде фейкати шип. Нам надо контркурс трубы так водя. Дав твом дракона, але отримав оглушення. Даю шип, сори. Я, блядь, фір хуловий. Я не дрінкую. Добре, шип стоїть. О, він, типа, я забув їжу взяти. Ти стіл, постав стіл зараз тут. Постав стіл. Сап. Знявся. Оглушення. Вернув рогу. Стіл є, став стіл, блядь. Дав шип. Ведеш. Я бурщу. Кош. Приз майн контроль вибігає далеко. Мене кікнув рога. А, я тебе. Ну він шип. Не. Типа, снял... Я тут. Нам зараз надо, чтобы рога... Лоб, він мене б'є. Закрив каст! Хорош. Контрбек. Майн-контроль, приста! Да! Як майн контроль фул? Ти походу. Да. Мам, я не знаю. Шефір дали. О. Зашиповую фристайце буде літл. Добре, граю. Сам кош. Мам, я не знаю! Кульки полетіли. Ти з іншого боку. Біжи, блядь, щось роби. Я їм. Це страх. Я дві секунди. Ладно. Він його підніме, він його підніме. Та я ж підніму. Вернув приста! Блять, я забыл закрас. Добивай. Видали ловлять мои.
І вони непогано грали, типу. Непогано цілком. Тут я згоден вже. Пріс переведеш в половину твоїх овець. Так що лівай.